кожній країні світу відбуваються численні заходи до днів європейської спадщини, які розкривають розмаїття і багатство спільної спадщини, привертаючи увагу до національних і місцевих особливостей. Перевага надається об'єктам, які зазвичай закриті для відвідування або знаходяться далеко за містом. Кожна пам'ятка архітектури має свою унікальну історію, яку зберігає для прийдешніх поколінь. Неподалік Батурина, на правому березі річки Сейм, у селі Вербівка, знаходиться один з найдавніших монастирів Гетьманщини – Батуринський Миколо-Крупицький монастир. Історія монастиря пов'язана з історією Батурина, адже його розквіт відноситься до 17 століття, саме того часу, коли Батурин був гетьманською столицею. Велику увагу монастирю приділяли гетьмани – Дем'ян Ігнатович, Іван Самойлович, Іван Мазепа та Кирило Розумовський. Ігуменами обителі були відомі служителі православ'я – Дмитрій Ростовський, Гедеон Одорський, Іларіон Мігура. Монастир стає одним з найбагатших і найвідоміших осередків духовності Гетьманщини. В архітектурній композиції монастирських споруд головну роль відіграє церковна дзвіниця. Сьогодні ми вас познайомимо з історичними сторінками дзвіниці Батуринського Миколо-Крупицького монастиря. За час існування монастиря дзвіниця декілька разів перебудовувалася. Мурована споруда, яку ми бачимо, побудована на початку 19 століття у класичному стилі за зразком дзвіниці Максаківського Спасо-Преображенського монастиря. Дзвіниця має свої цікаві факти. Висота її сягає понад 30 метрів. На дзвіниці було встановлено 7 дзвонів. Найбільший дзвін важив 100 пудів, тобто цілих 1600 кілограмів. А виготовляв його майстер із сусіднього села Меченки Никифор Котляр. Дзвіниця три яруста. Кожен поверх її звужується до верху. Перший ярус слугував проїздом на територію монастиря. Шкода, що сьогодні ми не можемо через нього пройти. Старожилі пригадують, що дзвони з монастирської дзвіниці – були скинуті в 1935-36 роках. За спогадами місцевої жительки Завгородської Ганни Ігнатівни. Під час Другої світової війни, восени 1941 року, в монастирі тривали жорстокі бої. Двічі хотіли підірвати дзвіницю, але з Божою благодаттю вона вистояла. Витримали тоді монастирські стіни шквал вогню. Відмітини тих подій назавжди залишилися в стінах дзвіниці, хрест якої впав уже після війни. В середині ХХ століття дзвіниця втратила штукатурку на фасадах, живопис і частину архітектурних деталей та декору. Наразі дзвіниця з усіма спорудами монастиря входить до складу національного заповідника «Гетьманська столиця». Дзвіниця занесена до переліку нерухомих пам'яток України як пам'ятка архітектури національного значення. Щоб дізнатися більше та все побачити на власні очі, завітайте до гетьманського Батурина.